В зв'язку з карантином значна частина найманих працівників частково або ж повністю втратила зарплатню через тимчасове припинення роботи підприємства. Це передусім стосується закладів громадського харчування, магазинів промислової групи. З 13.04.2020 року відбулися зміни до закону України про зайнятість населення, де внесена відповідна стаття 47 прим. 1, яка саме передбачає виплату допомоги по частковому безробіттю тим категоріям населення, які на сьогоднішній день втратили роботу в зв'язку з ситуацією, пов'язаною з карантином. Якщо роботодавець – це фізична або юридична особа, зупинили свою діяльність або скоротили тривалість робочого часу, вони мають право отримати таку допомогу від держави саме для застрахованих осіб, тобто для тих найманих працівників, які на той момент і на сьогоднішній день працювали у даних юридичних та фізичних осіб. А які суми допомоги, на що можуть розраховувати люди, які тимчасово не працюють через карантин? Ця допомога по частковому безробіттю включає в себе допомогу, яка вираховується в залежності від того, який посадовий оклад або тарифна ставка у кожного працівника на робочому місці. Це складається з 2/3 цього посадового окладу або тарифної ставки, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Якщо працівник працював на робочому місці і у нього, наприклад, заробітна плата, тарифна ставка складала 9 тисяч гривень, відповідно 2/3 це буде складати у нас 6 тисяч гривень. Але служба зайнятості в такому випадку компенсує тільки 4723 гривні для застрахованої особи, щоб вона отримала таку допомогу по частковому безробіттю саме в цей період, коли його підприємство дійсно не працювало і було зупинено або скорочена діяльність в зв'язку з карантином. Хто повинен подати документи до служби зайнятості? Ця допомога по частковому безробіттю в першу чергу предназначена для застрахованих осіб, які працювали у роботодавців, це у фізичних і у юридичних осіб, і це саме кошти фонду на випадок безробіття. Відповідно, цими документами, поданням документів займається сам керівник або головний бухгалтер або відділ кадрів, тобто представник роботодавця, порядком від 22 квітня 2020 року за номером 306 визначений певний перелік документів, які має подати роботодавець до служби зайнятості. До якого часу потрібно подати документи? Документи до служби зайнятості подаються протягом 30 календарних днів з дня зупинення або скорочення діяльності підприємств. Сума допомоги по частковому безробіттю буде нарахована і перерахована роботодавцю за весь період зупинення даної діяльності та протягом 30 календарних днів після закінчення карантину. Тобто у роботодавця є термін 30 календарних днів з дня видання наказу про зупинення або скорочення діяльності підприємства. За більш широкою і докладною інформацією можна звертатися за телефонами 5 08 15 та 4 31 59.